І київська руська козаки, мазепа, хмельницький, князь, володимерки, хорища кіли. Вітісни Михайло Грушевський перелік безмежний. Це наша історія незалежної! Вітаю! Я Ольга Дудар, вчителька, викладачка, дослідниця. І сьогодні я пропоную вам проговорити про доволі специфічну тему. Яка чітко, лаконічно і цікаво викладена в підручнику, проте у мистецтвознавців викликає дискусії. І давайте домовимося, що ми сьогодні з вами будемо працювати як справжні дослідники, а можливо, навіть як детективи. Отже, ми з вами зануримося у світ мистецтва кінця 17-го. Початку XVIII століття. Якщо ми з вами деталізуємо хронологію, то це 1680 ті і 1700-роки ті роки, десь до 1722 року. Отже, починаємо. На початку я б хотіла пояснити вам, чому ми маємо попрацювати детективами. Адже українське мистецтво цікаве, яскраве. Теми, присвячені мистецтву в підручниках, завжди гарно ілюстровані, і ви можете роздивитися велику кількість фотографій, репродукцій, вражатися і гордитися пишатися українським мистецтвом. Але тепер зверніть, будь ласка, увагу на висновок культуролога пані Пахльовської. До речі, це дуже цікава особистість. Це донька відомої української поетеси Ліни Костенко. Дослідниця, яка зараз проживає в Італії, але пише і про українську культуру. Тому давайте звернемось до її висновку. Отже, перш ніж говорити про системну побудову української культури, мусимо говорити про системну деструкцію. Ну, Деструкція, будемо вважати, що це руйнування, якої зазнала українська культура впродовж ХХ століття, а ще до того, кілька віків перед тим. Жодна з європейських культур ніколи ні за яких умов не зазнавала такого системного нищення як українська. Давайте поміркуємо: а навіщо нищити українську культуру? Навіщо руйнувати храми? Навіщо неналежним чином зберігати твори мистецтва? Навіщо замовчувати особливості розвитку української музики? Кому це може бути вигідно? І як ми можемо боротися з такою несправедливістю? Оскільки в нашій темі перший пункт це архітектура, розвиток архітектури в зазначений період це час бароко. Бароко в Україні з'являється трошки пізніше, ніж в інших європейських країнах. І для того, щоб аналізувати ось це питання, тут ми теж маємо з вами скористатися думкою дослідника, адже я не мистецтвознавець, і ви, шановні восьмикласники, теж поки що маєте невеликий досвід аналізу творів мистецтва. Тому я вам пропоную прочитати коротенький уривок з дослідження архітектора, мистецтвознавця, людини і практика, і суперового дослідника пана Вечерського. Стиль бароко виник в Італії в другій половині 16 століття. А ми з вами говоримо про кінець XVII століття. Вже в часі є певний відрив. Наприкінці доби Ренесансу, і це була своєрідна відповідь. Католицької церкви процесом реформації. Отже, барокові твори спочатку на момент укріплення цього мистецького стилю, вони мали ще й таку важливу ідеологічну складову як піднесення католицької віри і католицької церкви. І багато мистецтвознавців вважають, що перший зразок барокової архітектури і зовні, і по внутрішньому декору. Це церква святого імені Ісуса. Це церква ордену Єзуїтів, де був похований засновник єзуїтів Ігнасій Лайола. Зверніть, будь ласка, увагу на фасад. Він суттєво відрізняється від будівель, які Будувалися в стилі відродження. Що такого цікавого виділяють мистецтвознавці, що ми з вами можемо побачити? Це обов'язково гру світла і тіні. На фасаді буде багато деталей, які, залежно від освітлення, будуть мати різний вигляд. Крім того, це монументальність і ефект піднесення, який мав вражати відвідувача, як тільки він приходив до храму вірян, коли він заходив всередину. Там картинка була інша, і знову, як ми зараз говоримо по сучасному, вау-ефект. Людина, можливо, не очікувала є певний контраст між ось таким от, а, фасадом доволі стриманим, а, грандіозним, і дуже багато пишних деталей, дуже багато теплих тонів всередині. Отже, ви побачили, і ми коротенько проаналізували а, джерело барокового стилю в архітектурі. Італійське бароко розвивається і в церковному будівництві, і в світському. Багато мистецтвознавців називають різні деталі. Я б хотіла звернути вашу увагу на такі, от, які дозволяють дійсно виокремити бароко з інших стилів. Наприклад, коли фасад перетворюється на декорацію. Це плацо Цукарі. Цукарі це дуже відомий італійський архітектор, і от він створив двері, які на вигляд схожі на. Людське обличчя. Да? Звісно, воно архітектурно опрацьоване, але зовнішній вигляд цього палацу він вражає туристів і дотепер. Церква Сан Іво Ала Сап'єнца це теж Рим. Мало того, що вона була збудована в дуже такій незвичній формі. Деякі мистецтвознавці пишуть, що коли дивитися з гори на церкву, то вона схожа на бджолу. Але подивіться, яка абсолютно незвичайна форма склепіння. Тут немає кутів. Все всередині храму має такий от плавний вигляд, дуже плавні переходи. Це важко зробити технічно і знову ж таки одне із завдань, коли будували ось такий храм, це вражати відвідувачів, показувати велич церкви. В багатьох країнах барокко мало якісь свої характерні риси і деталі. Оскільки Австрія близька територіально до українських земель, давайте звернемо увагу, окрім італійського, ще й на австрійське бароко. Собор святого Карла Бромея у Відні називають класикою австрійського бароко в зведенні культових споруд. Дійсно вишуканий, грандіозний, вражаючий. Але проникають барокові, бароковий стиль, він стає модним. Звичайно, і в. Світські будівлі туристи всього світу, коли потрапляють у відень, намагаються обов'язково відвідати Віденський Бельведер або зимову резиденцію Євгенія Савойського. Тут, от якраз Бельведер відображає ще одну важливу характерну рису бароко це поєднання і архітектури. І обов'язково скульптури, і бажано все це підкріпити ефектом від живопису. Палац дійсно розкішний, плюс зараз це пам'ятка культури світового рівня. А що ж в українських землях? Знову давайте прочитаємо і познайомимося з міркуванням українського дослідника Вечерського. Він говорить про те, що м є велика дискусія. Оцей стиль який у вас в підручниках, а я впевнена, що ви уважно прочитаєте параграф, називають українським бароко, козацьким бароком, а якусь його певну частинку Мазепинським бароком, насправді це національний архітектурний стиль, який сформувався, можливо, і під впливом барокко, але мав під собою дуже ґрунтовну національну основу. Чому? По-перше, він більш тяжіє до певних ознак Ренесансу. По-друге, і я постараюсь показати вам це сьогодні, він вібрав в себе риси і е, давньої української архітектури церковної під впливом візантійського стилю, і української архітектури е, народної це певні елементи будівництва оселі. Окрім того, якщо Бароко в Європі, це підтримка католицької церкви, і це підтримка можновладців, то український це архітектурний стиль, його соціальна база це українське козацтво. І ми з вами проговоримо про те, що козацька старшина виділяла величезні кошти для того, щоб розбудовувати храми, і, відповідно, впливала да, ідеологічно на розбудову архітектури. Крім того, про те, які ми зображували козаків на творах живопису, і як е, наявність козацтва як особливого соціального стану впливала на е, живопис. Крім того, ми проаналізуємо, чому е, скульптура барокова в українських землях е, теж з нею були певні питання, і пригадаємо особливості розвитку української музики в цей період. Мандруємо далі. Дослідники виділяють кілька етапів в розвитку або українського бароко, або якщо ми з вами, от ми, як детективи, маємо визначити, на, на чию думку ми пристанемо, чи ми дійсно е, підтвердимо для себе, Та? ми ж з вами досліджуємо і е, в силу обмеженого досвіду не претендуємо на інстину в останній інстанції, але давайте спробуємо таки поміркувати. Отже, е, проаналізувавши зображення, да і. Пригадавши, що я вам намагалась дуже коротко пояснити про європейське бароко, ми спробуємо визначити, чи це все-таки стиль національного архітектурного відродження, чи це дійсно українське бароко, яке розвивалося, зважаючи на український ґрунт. Отже, перший етап це середина, 80-ті роки XVII століття. Перший етап формування. Так само відбувалося і в європейському бароко. Багато дослідників виділяють такий… Першопочатковий стиль, який називають маньєризмом, коли дуже багато деталей, коли все надто пишне, і ще не виокремлені ось такі чіткі стрункі форми, які характерні для класики бароко. Другий етап це розквіт стилю за часів е, Івана Мазепи, коли зведення архітектурні пам'ятки різняться. І, в принципі, є певні відмінності в розвитку живопису. І третій етап це 1709-1750 роки. А коли відбувається певний перехід, і це, напевно, і під впливом інших мистецьких стилів популярних, коли велика мальовничість, вибагливість, і ось дійсно надто така, знаєте, вишукана, перебільшена декоративність деталей, і таке теж зустрічалось. Щодо архітектури, то коли ви будете уважно аналізувати зображення, ви побачите, що деякі фотографії храмів вони чорнобілі. І це не випадково. Це світлини Початку ХХ століття, адже частинка храмів, які репрезентували українське бароко або ось цей стиль національного відродження в архітектурі, вони були зруйновані в, е, більшовиками в 30-х роках ХХ століття. Наприклад, Богоявленський собор це був головний храм е, братського богоявленського монастиря. Він збудований в кінці 17 століття, і про нього є дуже багато. Е, Відгуків гостей міста, дослідників, які говорили, що будівля дійсно вражає. А храм стриманий такої чіткої конструкції, і коли зводили будівлю, то в українських землях дуже часто використовувалися такі куполи грушеподібної форми. Багато дослідників говорять, що це одна із рис бароко, не лише в українських землях. На жаль, зараз ми відвідати Київ і побачити цю пам'ятку архітектури не можемо в силу знищення її більшовиками. Деякі дуже важливі споруди для історії архітектури були знищені через об'єктивні обставини, через те, що, наприклад, у XVIII столітті не було такої якісної пожежної служби, яка б могла рятувати важливі споруди. Перед вами будівля е, київського магістрату. Прочитайте, будь ласка, відгук е, таку цитату з дослідження теж відомого і мистецтвознавця, і архітектора, академіка чи, пана Чепелика. Багатий силует будинку. А пишні напівфронтони з обох боків від головного порталу, одерні пілястри на стінах, вікна в обрамленні наличників з трикутними сандриками над ними. Це, зверніть увагу, на жаль, це е, реконструкція. Ми не знаємо точно, який був зовнішній вигляд. От, зважаючи на наявні описи, художник відтворив зовнішній вигляд магістрату. Е, чудова балюстрада, яку е, оточували спеціальний балкон. І все це надавало споруді а, такого ефектного вигляду і робили її шедевром української цивільної архітектури. Тому ще одна пам'ятка, яку ми могли дослідити, і зробити для себе висновок. чи ній риси українського бароко, збережена лише у ось таких художніх реконструкціях. Кам'яниця Лизогуба і Мазепи в Чернігові. От пам'яток світської архітектури барокової не так і багато. Що тут цікавого? Зовні, подивіться, будь ласка, тут теж присутнє ось таке от, е, декоративне обрамлення, яке дозволяє використовувати ігру світла і тіні, гратися з пропорціями. Але коли е, ось ця кам'яниця зводилась, вона, в принципі, будівництво своєму базується на тому ж, в принципі, як зводились українські хати. Е, було розплановано приміщення на дві половини. Ну, раніше, архаїчно, це жіноча половина і чоловіча половина. Унікальність кам'яниці Лизогуба в тому, що вона тривалий час виконувала функцію козацької канцелярії. Таких споруд на лівобережжі збереглося лише дві: одна в Чернігові, інша в відомому козацькому центрі, теж в Чернігівській області, це місто Козалець. Тому досліджувати світську архітектуру в плані впливу барокового мистецтва набагато складніше, ніж досліджувати історію. Архітектури церковної. Ще дві втрачених пам'ятки це церква святих Бориса і Гліба, зруйнована більшовиками, і малий Микільський собор. Його називали ще Малим Миколою, тому що десь неподалік розташовувався храм Святого Миколая значно більший. І теж зруйнований більшовиками. Ціла кампанія. По знищенню таких церковних пам'яток суттєво ускладнила дослідження. І сучасним українським мистецтвознавцям доводиться аналізувати ті світлини, які збереглись. А звичайно, що вони не дають повного ефекту і повного уявлення про а, храми. А, аналогічна доля і а, Микільського собору на Печерську Ось, малий і великий, Він збудований відомим архітектором Старцевим на кошти Івана Мазепи і теж знищений. Ну тут ми точно знаємо, що це 1934 рік. Якщо ви порівняєте, давайте порівняємо, я повернусь. Храми мають якісь спільні риси, але і разом з тим відрізняються один від одного. І це говорить про те, що архітектори використовували і певні спільні ознаки, да, моду, тенденції, бажання замовників іноді, але плюс і впливи, напевно, національної культури теж були присутні. Для того, щоб у вас склалось враження про архітектуру часів Гетьманщини, це великий велике щастя, великий успіх, що кожен із нас може помандрувати Україну і побачити перлини. Церковної архітектури, власними очима. І тому я пропоную вам за можливості подивитися спочатку, погуглити і подивитися, є, наприклад, навіть віртуальні тури, але при можливості, при нагоді дослідити, роздивитися уважно різні приклади. Те, що пропоную вам я, це. Церква Різдва Пречистої на дальніх печерах: це місто Київ, це Києво-Печерська Лавра, це Свято-Воскресенський собор в місті Суми, або ви можете звернути увагу на пам'ятки доби Івана Скоропадського. Тут теж треба зробити ремарку, оскільки можливості скоропадського були меншими, то храми будувалися, але вже не в такій кількості, і таких масштабних реконструкцій, як за часів Івана Мазепи, було значно менше. Але перлинами української архітектури вважаються і Катерининська церква в Чернігові, і Свято Проображенська церква у місті Прилуки. Ще давайте звернемо увагу на один дуже важливий факт: як за часів Мазепи, так і за часів Івана Скоропадського значні кошти і зусилля на розбудову храмів спрямовували е, представники місцевої козацької еліти. Ну, зокрема, Катерининська церква е, збудована на кошти родини Лизогубів. Так само відбувалося і у живописі. Тут теж великий вплив е, козацької старшини і теж є великі дискусії. Наприклад, ви, можливо, чули раніше, а можливо, почуєте вперше, таке цікаве слово, як парсуна. І є мистецтвознавці, українські і не лише, які говорять, що парсуна це таке спрощене зображення, пласке, необ'ємне, як ікона. І є мистецтвознавці, які говорять, що під впливом іконопису формується нове, нові напрямки в портретному живописі. І що парсуни або портретний живопис загалом бароковий треба розділити на три частинки, вони дуже цікаві: це сарматський портрет, це ктиторський портрет і портрет Епітафія. Ну, ви спитаєте, а до чого тут сармати? Ось цей стиль він був пов'язаний з певною героїкою, коли на портреті зображували представників старшини, а сарматські портрети є і в польському мистецтві, представників шляхти, яких героїзували і підкреслювали їхній статус певними деталями. Ну, от, наприклад, до такого сарматського портрету ми можемо віднести портрет Лубанського. Полковника Георгія Гамалії, автор цього портрету невідомий, але давайте звернемо увагу на деталі. Вони дійсно дуже пишні. Це і одяг ем, Гамалії, це і герб, це і от такі візерунки, і загальне багатство. Таких портретів насправді є цілий ряд, і ви можете погуглити, подивитися і дізнатися про них більше. До титорських портретів, портретів діячів, які багато зробили або були належними до... Православної церкви ми можемо віднести портрет Василя Дуніна-Борковського, представника козацької старшини, відомого мецената. Ось ці два напрямки представлені. Портрет Епітафію ми розглянемо через жіночі портрети. Жіночі портрети теж дуже важливі, оскільки вони формували враження про козацькі старшинські роди. Перед вами портрет Феодосії Палій. Їх існує кілька варіантів, і в народі їх називали паліїхами через те, що імідж Феодосії, її вплив на старшину був доволі суттєвим. А от портрет Епітафія це портрет Євдокії Журавко. Ви бачите, що він чорно-білий, тому що цей портрет було втрачено десь в 1941 році. І дослідники теж отут вони попрацювали як справжні детективи. Давайте ми дуже коротко цю історію проаналізуємо. Отже, подивіться, будь ласка, на зображення матері. Вона дивиться в бік, вона не дивиться на своїх дітей. Троє дітей зображені теж по різному. Одна дитина в одязі. Старшинському, такому дитячому, а двоє дітей у напівпрозорих сорочках. Спочатку, коли дослідники почали аналізувати цей портрет, вони не дуже розуміли, навіщо ось така складна е, конструкція. Але потім дізналися, що е, ці двоє діток, на жаль, померли. І коли е, Євдокія була вагітною, вона теж померла, і серед живих на той час залишився лише її син. І тому ось такі портрети називають портретами-епітафіями, коли художник присвячував свій твір дуже відомій, впливовій або вельможній особі. Ще серед жіночих портретів ми можемо виділити портрети дійсно впливових представниць козацької старшини. Наприклад, це матір Івана Мазепи, Марія Мазепа, і це Олена Виговська, дружина гетьмана Івана Виговського. От теж художники зобразили їх по-різному, але належність до старшини демонструється через вбрання. Доволі складна ситуація з бароковими скульптурами, оскільки часто замовником скульптури була саме церква, в 20-х роках 18 століття православна церква вводить певні обмеження, що можна було робити в баровиконостасах, що не можна використовувати, і певна частинка. Спадщини культурної того часу була втрачена. От те, що мені вдалося знайти у таких професійних ґрунтовних дослідників мистецтвознавців, це елементи іконостасу з церкви в селі Матіївка на Чернігівщині, куди вони були перенесені, скоріш за все, з якогось великого сусіднього міста під час реконструкції е, центрального храму. Теж треба звернути увагу на музичне мистецтво, такий особливий вид. Е, а капельного, тобто без е, супроводу музичних інструментів, церковний спів, а це церковне хорове багатоголосся. Оскільки католицька церква дозволяла використання музичних інструментів під час служби, е, в православній церкві треба було е, створити щось вражаюче для того, щоб віряни, які приходили в храм, вони навіть за відсутністю такого різноманіття музичних інструментів відчували таке духовне піднесення, і це доволі важка праця. Е, це треба було виховати велику кількість грамотних в музиці співаків, які б могли підтримувати на належному рівні хорове багатоголосся. І от саме з розвитком партесного співу пов'язане ім'я відомого композитора і теоретика Миколи Ділецького. Він автор першого такого посібника, першого друкованого. Трактату про розвиток музики, граматика мусікійська 1677 року. В патерсному співі дуже важливо не лише навчити співаків, провести багато репетицій, щоб хор, як кажуть іноді музиканти зіспівався разом. Але треба і правильно їх розставити, щоб це звучання в храмі мало. Вражаючі ефекти. І Делецький один із тих, хто описує, як це все насправді втілювати в практиці правильно, чітко і логічно. І цей спів вважається одним із найскладніших прийомів хорового співу в світі, взагалі. Я намагалася вам виділити ось такі важливі риси розвитку українського мистецтва. На початку. Можливо, трошки сумбурно, але я дуже б хотіла, щоб ви розібралися, що таке барокко, як мистецький стиль, і які його деталі дійсно могли вплинути, і вони відображені в пам'ятках архітектури, живопису, скульптури України. А що цікавого і яскравого розвивалося саме на українському ґрунті? Тому я пропоную вам виконати таке домашнє завдання на основі матеріалів уроку, і ви обов'язково прочитаєте текст підручника, визначте характерні риси розвитку архітектури і мистецтва за часів Гетьманщини в цей період, про який ми з вами поговорили. І, будь ласка, порівняйте ось ці загальні риси Украї Бароко з. Тими явищами, да які зафіксовані мистецтвознавцями, і з тими зображеннями, які є у вас в підручнику, і спробуйте визначити, а чого більше спільних рис, чи можливо все-таки на вашу думку переважить українська специфіка? Мистецтво це завжди величезний вплив на людей. І тому, коли ми цінуємо своє, коли ми будемо пам'ятати, що кожен старовинний храм, кожен твір живопису. Кожна скульптура, яка зберігається в музеях, це наші скарби, і духовні, і матеріальні. Коли ми будемо гордитися ними і гарно досліджувати і розповідати про це світові, то таким чином ми розвиватимемо і себе, і Україну. І в принципі, це великий шанс для вас в майбутньому реалізувати свої таланти. Дякую вам, що працювали зі мною і до наступних зустрічей.